Четвер, 3 жовтня, 2051 день окупації Криму. 9 на годинниках, час новин на АТР. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Доброго ранку. Напруга на фронті. Вдвічі частіше лунають обстріли українських позицій. Минулої доби бойовики 30 разів порушили режим припинення вогню. Один військовий отримав поранення. Противник гатив по підрозділах об'єднаних сил із заборонених мінськими угодами мінометів, БМП, протитанкового ракетного комплексу, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Навіть поблизу Золотого, однієї з двох ділянок, де домовились розвести війська, бойовики активно стріляли. Від початку поточної доби проросійські найманці відкривали вогонь вже 10 разів. Ні капітуляції. Майже 1000 людей прийшли на акцію протесту у центрі столиці. Мітингували проти погодження формули Штайнмаєра. Згодом попрямували на Банкову під офіс президента. Туди навіть стягнули шини. Подробиці далі у сюжеті. Донбас! Це Україна! Крим! Це Україна! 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 Вийти киян на вулиці змусила новина про погодження формули Штайнмаєра. Відтак окупований Донбас отримує особливий статус, а в регіоні під пильним наглядом ОБСЄ проведуть вибори. Втім, у їх чесність мітингувальники не вірять. Я собі не уявляю, як зараз туди заходимо ми, або туди заходить, я не знаю, там ЄС, хто завгодно, з проукраїнських сил, вільно ведуть агітацію під українськими прапорами, під гарантію того, що лише в день виборів, їх буде захищати там якесь ОБСЄ. Політики там, звичайно, ніякі висуватися не будуть проукраїнські. Там висунуться хтось з проросійських сил або відверто російські найманці. Там повинні бути українські закони, дійсно. Там повинна бути агітація всіх партій проукраїнських. Учасники бойових дій на Донбасі кажуть, готові гуртуватися, бо ж налаштовані рішуче. Ми випрацюємо спільну модель, випрацюємо спільний план дій і змусимо цю владу, котра хоче мир, прислухатися до нас, до тих, хто підтримує єдину формулу української зброї, формулу української армії. Підтримати акцію протесту прийшла й Анжеліка Рудницька. У 90-х вона стала учасницею революції на граніті. Каже, тоді завдяки протестному руху та голодуванню вдалося закласти підвалини для незалежності України. Тож і сьогодні відступати не варто. Хто з нормальних людей повірить, що на територіях, які були окуповані протягом 5 з гаком років, будуть чесні вибори? Як вони можуть бути чесні? Яку інформацію отримали весь цей час люди? В якому світі вони жили, хто ними керує, за кого вони будуть голосувати. Тобто, насправді, запитань більше поки що, ніж відповідей. І, звичайно, це все пахне капітуляцією. Майже година протесту на Майдані, і мітингувальники прямують на Банкову. Тут збирається вдвічі більше людей. До Офісу президента стягують шини та розгортають плакати. Згодом хором співають гімн України, а потім скандують. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Вова! Виходи! Вова! Виходи! Серед мітингувальників – автомайданівці та парламентарі. Це формула, яка передбачає те, що ми реалізовуємо путінський інтерес і, по суті, виправдовуємо всі його дії, злочинні дії, які він здійснював 5 років проти України. Формула Штайнмаєра, от, зокрема, тут перше, що наголошую, вона взагалі не передбачає питання Криму. Тобто ми... Шановний вбивця, забирай Крим, ми тобі ще будемо вдячні. Це отак от виглядає. Україна перетворюється з жертви на винуватця цієї агресії. Погодитися на формулу Штайнмаєра означає частково втратити суверенітет над окупованими територіями. А згодом це може призвести до втрати української незалежності, певен представник Нацкорпусу Андрій Білецький. Тому Україна нині не повинна визнавати вибори в ОРДЛО, інакше фактично легалізує всю терористичну вертикаль в так званих республік. А президент має шукати нові вигідні для України формати та підсилювати власну позицію на міжнародній арені. Не можемо вирішити зараз повернути території силовим шляхом. Окей, давайте зосередимося на економіці, на демографії. Давайте зосередимося на тому, що зробимо повноцінний безпековий, новий безпековий блок, нову, справді реформовану армію, нові спецслужби. І через 3-4 роки нам нічого не заважає зосередитися, підняти свої можливості. Тоді повернутися до питання
відновлення контролю над нашою територією. За 3 години протесту мітингувальники, окрім гасел, ще кілька разів співають гімн України і таки розходяться. Окрім столиці, цього ж дня акцію «Ні капітуляції» провели майже у 20 містах України. Вікторія Козуб, Павло Алійник, Заман, АТР. Скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Кілька сотень людей зібралися під Верховною Радою на акцію протесту. Вони вимагають від депутатів не ухвалювати відповідний законопроект. Біля парламенту працює наш кореспондент Владислав Стужук. Владе, вітаю. Розкажи, як проходить акція? Вітаю, Олесю. Тож на площі Конституції біля Верховної Ради України зараз гучно і дуже людно. За моїми оцінками, зараз тут близько 1000 людей. Це представники Всеукраїнської аграрної ради, це фермери з Львівщини, Херсонщини, з усіх регіонів України. Ми бачили дуже багато людей буквально з усієї України. Люди кажуть, що люди протестують проти законопроекту про зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Вони кажуть, що землею не можна торгувати, так само, як не можна торгувати, наприклад, власною матір'ю. Прошу послухати думки людей, які сьогодні тут зібралися. А як може влаштовувати продаж землі, і тим більше іноземців? Наша Верховна Рада, вона така непредсказуема, як то кажуть. Хто є, то немає, їх не поймеш. Закон я називаю не український повністю, тому що допуск до ринку землі іноземців – це гроб нам всім. Законопроект про зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель і, власне, про так званий ринок землі внесено до порядку денного поточної сесії, але сьогодні його розглядати не будуть. Водночас, згідно соціологічних досліджень Київського міжнародного інституту, 52% українців не підтримують таке нововведення. Олесю. Дякую, Владе. З нами наживо був кореспондент Заман Владислав Стужук. Він слідкує за перебігом акції протесту біля Верховної Ради. Спроби Росії узаконити анексію марні. Так в МЗС Туреччини відреагували на так званий Кримський форум у Стамбулі. Що б не робила Москва, аби схилити Анкару на свій бік, офіційна позиція країни незмінна, а її міжнародна політика послідовна. Туреччина не визнає і ніколи не визнає незаконної анексії Криму. Так званий економічний Кримський форум відбувся у Стамбулі напередодні. Туди, зокрема, покликали турецьких та кримських бізнесменів. В готелі мережі «Хілтон» відмовилися приймати зібрання окупантів та їхніх прихильників, тож форум перенесли в інший «Палат-готель». Засудили його проведення і представники бізнесових кіл Туреччини, Рада зовнішньоекономічних зв'язків та МЗС. Позиція Туреччини в Україні чітка. Ми підтримуємо територіальну цілісність України і не визнаємо незаконну та нелегітимну анексію Криму. У нас немає офіційного контакту з де-факто владою в Криму. Спроби легітимізувати анексію Криму не матимуть впливу на нашу політику. Так званий Кримський форум представники турецької бізнес-еліти здебільшого проігнорували. Хоча, окрім організатора, бізнесмена Унвера Селя, на заході засвітилися представники окупаційної влади. Зокрема, Наталія Сірова, яка очолює Центр підтримки експорту при так званому Міністерстві економічного розвитку. Також тут побував Володимир Мурзін, представник одного із турецьких агрохолдингів. Фаріба Зарі, засновниця Міжнародної федерації охорони здоров'я та туризму в Анкарі. Побували там і кілька кримських бізнесменів, зокрема Валентина Гайворонська, власниця першого кримського маслозаводу та власник будівельної компанії «Індустрія розвитку» Енвер Іміраджієв. Він залишається членом Ради кримських татар. А ще тут побувала новообрана депутатка окупаційного парламенту Криму та член Ради кримських татар Лемара Селенділі. Це було збіговисько, яке виконало лише одну свою таку функцію – послугувати картинкою для російської пропаганди. Їм вдалося зібрати десь близько 45-50 людей. І це такі ж маргінальні функціонери, як вони самі. Ми будемо ще стикатися з такими заходами, які будуть здійснюватися задля того, щоб створити картинку таку, яка би говорила про те, що, мовляв, ледве не весь світ поспішає до Криму своїми інвестиціями.
На КПВВ «Чонгар» затримали бойовика, учасника військового захоплення Криму. Про це повідомив віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Іслямов. За інформацією сайту «Миротворець», бойовика звуть Сергій Науменко, йому 52 роки. Народився у місті Луб'янка Приморського краю Росії. Нині мешкає у Севастополі. Під час анексії Криму брав активну участь у незаконних збройних формуваннях та операціях російських спецслужб. Це все, чим встигаю поділитись. Далі інформаційну годину продовжать Оксана Дворецька та Роман Спірідонов. Завжди актуальну інформацію знайдете на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірі на сторінці нашого каналу в YouTube. Переглядайте та підписуйтесь. Гарних вам новин та до зустрічі опівдні.